Костянтинові Семенцю 10 років. У нього аутизм. Його мати Наталя Семенець щочетверга приходить з сином до парку, аби дитина каталася на конях. Розповідає, іпотерапія позитивно впливає на розумовий та фізичний розвиток Костянтина. Очень хороший результат у ребенка, больше контакт. Дуже гарний результат. У дитини більше контакт, бажання спілкуватись з твариною. Так як у нас дуже велика вага, нам це фізично дуже необхідно. Напруження всіх м'язів. Ми дуже, і мама задоволена спілкуванням з батьками інших діток. Ми тут не просто з кіньми. Ми спілкуємось, ми отримуємо задоволення від спілкування з природою і з нашими друзями. Можна сказати так. Друзями, можна сказати так. Наталя Семенець говорить, її син не розмовляє, але після занять він стає відкритішим. Більше прояв любові до мене. Просто він, коли я з ним розмовляю про це, ми обговорюємо цю тему, незважаючи на те, що дитина не розмовляє. Він пише, може мені відповісти на питання. Він просто пише, я щасливий, цього для мами достатньо. Не розмовляє і син Тетяни Проскурякової, Анатолій. Вони займаються іпотерапією 5 місяців. Я знаю, що, припустимо, спілкування з кіньми, воно добре. Вони більше починають сприймати. Після ходьби на коні він почав більше так до собачок підходити, до таких тварин, до яких він раніше не підходив. Володимир Шеверов також відвідує заняття. Я люблю животних, на лошаді одні з найкращих. Я люблю тварин, але коні – одні з найкращих. Я люблю на них кататися. Коли я на них катаюся, я відчуваю, що я гарна людина, що я, можна сказати, ковбой. Мені дуже приємно на них кататися. Я не наче у раю, коли на них катаюся. Мені дуже приємно на них кататися. Я будто в раю, коли на них катаюся. Заняття тривають від 5 до 15 хвилин для кожної дитини. Організовує безкоштовні уроки з іпотерапії Олена Кусік. Каже, термін, коли заняття починають діяти, у кожної дитини різний. В принципі, це залежить від кожної дитини по-своєму. Кожній дитинці потрібен свій, скажімо так, час для того, щоб їй стало краще. У одних проходить це, допустимо, за місяць проявляються позитивні прояви, у інших набагато більше часу потрібно. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.